Збували наркотичні речовини, роблячи так звані закладки. Під час патрулювання у Вовчинцях поліцейські виявили двох молодиків, які поводилися підозріло. Під час поверхневої перевірки в нагрудних сумках фігурантів виявили численні згортки із невідомою рослинною речовиною, зовні схожою на марихуану. Загалом поліцейські виявили в обох зловмисників 190 згортків із забороненою речовиною. Їх зловмисники зберігали з метою збуту. В мобільних телефонах фігурантів прохоронці виявили телеграм-канал, в якому були зафіксовані місця розташування закладок. Усі речові докази слідчі направили на проведення експертизи. Правоохоронці з'ясували – наркобізнес організували рідні брати. Зловмисники – жителі Отинійської тергромади, віком 20 та 19 років. Їх обох затримано в процесуальному порядку. Зловмисникам уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Наразі слідчі встановлюють злочинні зв'язки вказаних осіб та нелегальні канали придбання і розповсюдження наркотичних засобів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.